Ревитули мои печеньки кицуны. Я, как всегда, у Мартена. Я вам честно скажу, я в Чернобылі тільки не стою возле плити, як тут у мами. Безконечна готовка, безконечна. То-то. Хочеться ж якесь разнообразие, щоб було. Так, на раковину не обращайте внимания, у мене там сейчас бардачелло. Так, а тут уже я підготовила. Це у мене водичка стоїть на рісок, буду варити гарнір рис. А тут підготовила ось таку от цибульку. Тоненько-тоненько покришила в грибочки. У мене гриби сьогодні шампіньйони, тільки не білі, а коричневі. Рішила попробувати різницю. Ну, судя по тому, як вони пахнуть, мені кажеться, різниці немає. Тільки ціна більша. Так що не морочте голову, покупайте обичні шампіньйони білого кольору. Я думаю, в самий раз додати цибульку. А, спочатку треба ото двинуть. Подстелим під низ цибулюшку. Отак от. Розпреділяємо. Хто помне, откуда ця фраза? Ну, напишіть. Якщо ви захочете, звісно, написати. Я ще їх поки не солила і не перчила. Зараз цибулька схватиться, посолю, поперчу. Чуточку добавлю плівок. Капелюську совершенно. У мене от є. Цю пачечку я нову купила. І цю треба закінчити. А цю поставити сюди. Ось такі от 10% сливочки добавлю. І подливка в нас буде готова. Що тут водичка? Уже практично. Ще чуть-чуть і закипить. У мене отакий от рис підготовлений, тут осталось два пакетика, я вам показувала вже, що я порціонний такий от беру. Ні, ну не завжди, звісно, але люблю такий порціонний. От на дві порції, два пакетика. Так, сливочки, мабуть. Зараз. Ну-ка. Може, я навіть посолю вже, коли сливки добавлю. Більше всього, що так і зробили. Да, от уже цибулька стала полупрозрачною. Не будемо ми її до золотістого доводити. Щоб там десь, якщо, не дай Бог, підгорить яка цибулинка, вона горчинку дасть. Тому, я думаю, на цьому етапі можна вже додати сливки. Тут було приблизно десь отак от, по цих пір. Сама упаковка 200 мг, вірніше 200 грам, не мілограм, грам. Получається треть стакана сливок. Ну, скільки осталось, стільки й добавила. Мені якесь сообщення прийшло. Ну, от і все. Пахне дуже добре. Тим временем тут водичка вже закипіла для рісика. Добавляємо немножечко солюшки.
все. 10-15 минут і готово. Чого написано 10-15? Тому що розчитано, якщо, допустимо, трошки не доварить, і можна буде його робити в місці з поджаркою, рис просто висипати сюди в сковородочку і довести вже до повної готовності рис в місці з подливкою. Ну, або м'ясною, або грибною, як в моєму випадку. Я думаю, що вже треба виключати, бо буде дуже сухо. Все. Все готово. Рисок з грибною подливочкою. Домашнє лечо. Кстати, мама його сама закривала. Тут перчики жовтого і червоного кольору. Запашненьке таке. Отака в нас вечеря. Цілую, люблю ваш Циліон. І, звісно ж, все буде добре.